Два ворожих безпілотники збили ППО над Вінниччиною в ніч на 7 серпня. Родина Гани та Сергія Чернюків з Вінницької громади вчергове стали патронатними вихователями. У Жмеринській громаді готують до відкриття простір «Почуй, бач». Для молоді у Вінниці організують фестиваль «Арт-драйв». Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Два ворожих безпілотники збили ППО над Вінниччиною в ніч на 7 серпня, повідомила перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Російські окупанти вночі атакували шахедами всю територію України. Завдяки роботі сил та засобів мобільно-вогневих груп, сил оборони, зенітних ракетних підрозділів та РЕБ повітряних сил ворожі дрони були збиті. Донатив по 100, 200, 500 гривень, а виграв 100 тисяч. Віталій Павленко – волонтерить з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів. Збирав кошти на машини та дрони. Чоловік за виграні кошти на черговому зборі одного з банків України вирішив витратити на лазню для військових. За свою нагороду придбав причіп, а згодом і дооснастив комплекс. На черговому зборі для військовослужбовців, де збирали кошти на морські дрони, волонтер Віталій Павленко зробив 4 донати. А після закриття банки чоловіку надійшло смс, що він виграв 100 тисяч гривень. Отримані гроші вирішив витратити на лазню для захисників. Вистачило лише на причіп, а на комплектуючі, пральні, душові, баки з водою і рукомийники проводив збори. Чесно кажучи, коли я отримав гроші, я взагалі не зрозумів, що їх отримав. Я думав, що це якісь обмани. Я навіть не звернув на це увагу. Звернув увагу тоді, коли зателефонував вже в банк, чому вони не звертаєте, що ви не забираєте кошти. І коли вже надійшли гроші, в мене вже була така ціль – зробити добре діло для наших хлопців, для наших захисників. В лазні є все необхідне, аби військові змогли попрати речі, висушити їх і прийняти душ. В лазні є дві пральних машини, є сушильна машина. Два бойлера. Бойлери по 100 літрів, вода подається, гаряча вода в душові кабіни і умивальники. Мобільну лазню передали 120-й бригаді, яка виконує бойові завдання в найгарячіших точках фронту. Банно-пральний комплекс, який дасть можливість нашим військовослужбовцям не тільки мати охайний вигляд, щоб постиратися, побритися, помитися і чай попити. Тут все оснащено. Також комплекс оснащений генератором. Генератор 7,5 кВт. Ми розрахували, що повинно бути достатньо для живлення банного комплексу. Українських захисників Віталій підтримував з перших днів Великої війни і переконує, допомагати та підтримувати оборонців буде до перемоги. Євгеній Овсяніков, телеканал Вінниччина. Банно-пральний комплекс для військовослужбовців 120-ї бригади передала громада Вінниці разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Наше місто є одним із лідерів серед обласних центрів за часткою передбачених коштів на підтримку захисників. Цього року на допомогу Сил оборони передбачено майже 1 мільярд гривень. Чергова передача банно-прального комплексу від гуманітарного штабу для Збройних сил України. Це вже 32-й банно-пральний комплекс, який наша команда виготовляє та передає бійцям. На початку повномасштабного вторгнення були звернення від хлопців для того, щоб покращити їхні гігієнічні умови. Такий банно-пральний комплекс дає можливість в польових умовах хлопцям прийняти душ, побритися, попрати речі, висушити, привести себе в нормальний гігієнічний стан. Сьогодні ми передаємо 120-й бригаді, де служить багато вінничан. Командування звернулось до керівництва гуманітарного штабу, і наші координатори, і підприємці долучилися для того, щоб спільними зусиллями зробити черговий внесок в підтримку Збройних сил. Це черговий комплекс, чергова подія. Можливо, невеличка, але важлива. Тому що наші воїни, військовослужбовці, спілкуючись між собою, кажуть, що такий комплекс займають, напевно, якщо не перше, то друге місце в їхній потребі. Перше місце – це, можливо, катозброя, там джавелін, як на мавіки, а на другому місці безпосередньо на цей комплекс. Тому що коли військові виходять з тих окопів,
і мають можливість відійти на другорядник, ну, чи на другий, на позиції, чи на місце дислокації. Ну, появляється досить багато, ну, от, проблем, ну, чи приходять з передової багато проблем, які потрібно вирішувати. Одній із найстрашніших подій в історії людства – Голокосту – присвятили всеукраїнську конференцію. Вчителі історії з 14 обласних центрів країни досліджували та обговорювали вивчення Голокосту у теперішній час. Організував семінар Український інститут вивчення Голокосту ТКУМА. Трагедія єврейського народу 20-го століття – Голокост, який влаштувала німецька влада під час Другої світової війни, є найбільшим геноцидом в історії Європи. Тоді загинуло близько 6 мільйонів євреїв. Ця трагічна сторінка історії людства стала темою конференції для вчителів історії. Для українців тема Голокосту досить актуальна, бо зараз російські окупанти повторюють злочини нацистів уже на території нашої країни. Мова йде про вивчення історії Голокосту в умовах російсько-української війни. Ми порівнюємо геноциди. Геноцид, який відбувся в період Другої світової війни, і геноцид, який відбувається українського народу зараз. З 2016 року семінари для вчителів з вивчення Голокосту проводять у різних містах України. Цього року обрали Вінницю. Цього року тут представлені педагоги з 14 регіонів України. Відбувається обмін думками про систему викладання історії в школі, про систему формальної і неформальної освіти. І одночасно дуже великий блок спілкування присвячений методиці викладання історії Голокосту та інших геноцидів, які, на жаль, були частиною історії України у 20-му столітті. Педагоги приїхали удосконалити свої знання та методи викладання історії за темою геноцидів на території нашої країни. Це нові знання, це якісь певні нові методи пошуку, це зустріч з цікавими людьми, це відвідування місць, де ти зможеш для себе отримати якусь нову інформацію. І ти 1 вересня заходиш до класної кімнати, і ти розумієш, що в тебе є що нового розповісти дітям, і яким чином це краще зробити. Нас об'єднує єдина ідея – це не тільки історична, але й духовне виховання покоління. Але це буде і досвід ось тих наробок, які пройшов там через 3 місяці від нашої зустрічі, через півроку, через рік. І ось ми обмінюємося цією ідеями. На 4-денній конференції науковці вивчатимуть тему Голокосту євреїв у Вінницькому архіві та краєзнавчому музеї. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Родина Ганни та Сергія Чернюків з Вінницької громади вчергове стали патронатними вихователями. Ще у 2021 році подружжя взяло у свою сім'ю 14-річного Сашка, а навесні цього року на тимчасове проживання ще 3 дітей – 7-річних близнят Даніелу і Домініку та 5-річного Даню. Сергій та Ганна Чернюк разом вже понад 40 років. Подружжя має 2 дорослих доньок, які нині живуть за кордоном. У 2021 році чоловік та жінка вирішили стати патронатними вихователями та взяли до себе в родину хлопчика Сашка. На початку війни був Саша, 14 років хлопчикові, потім були дівчатка-стадниці, 2 дівчинки, Марійка і Варвара, дуже гарні дівчатка. І була Ксюша, теж їй 14 років. Ну і зараз ось 3 діток. 2 місяці тому Ганна та Сергій стали патронатними вихователями для 7-річних близнят Даніели та Домініки та їх 5-річного братика Дані. Діти допомагають їм поратися на городі та по господарству, а ще називають їх бабуся та дідусь. Коли вони прийшли, ми обговорювали і попередніми дітками обговорювали. Я їм казала казати «бабушка». А вони самі почали казати «бабуся і дідусь». Дітки дуже розвиті, дітки будуть, я так думаю, в школі дуже гарно вчитись. Вони вміють читати, дуже гарно вміють в умі читати, вміють додавати в умі навіть не письмово. Читають теж для їхнього віку, дуже пам'ять гарна, запоминають кого, коли день народження. Дуже гарні дітки дуже розвиті. Кортить. Це вони хочуть, щоб ми щось посадили і вони побачили, як воно виросте. От ми виростили
де в нас був участок цибуля і часник, ми його обробили, я зробив рядочки, а вони я кидав кукурузку, а вони рахували її. Дорахували до 60. А потім ми домовилися, як вона виросте, ми порахуємо, скільки її зійшло. Родина Чернюк поки єдина патронатна сім'я у Вінницькій громаді. Особа має бути повнолітньою, це особа має мати громадянство України, відсутність судимості, наявність житла, а саме навіть не просто житла, а наявність окремої кімнати, де могли проживати діти. Не прохідна кімната, а окрема кімната, яка була б ізольована і створювала б комфорт для дітей. Також дуже важливим фактором є наявність помічника. Добровільного помічника членів родини. Це може бути чоловік, або дружина, або батьки, або повнолітні діти, які б могли допомогти особі виконувати обов'язки патронатного вихователя. Також важливим фактором є проходження, готовність людини, її психологічна готовність до того, щоб виконувати такі непрості обов'язки, тому що діти попадають в патронатні сім'ї саме у тих випадках, які називаються в законодавстві складні життєві обставини. Діти у патронатній родині перебуватимуть півроку. І за цей час біологічна мама дітей має довести, що дійсно хоче бути мамою своїм донькам та сину, аби її не позбавили батьківських прав. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. У Жмеринській громаді готують до відкриття простір «Почуй, бач». Створюють його для людей з порушенням слуху та зору. Грант на створення інклюзивного центру отримала місцева бібліотека. Та за виграні кошти закуповують обладнання. Лупи для збільшення тексту, озвучені програми, тактильні карти. Така техніка полегшить побут людям з повною або частковою втратою зору, а також нечуючим або слабочуючим людям. З нами на зв'язку Ольга Захарчук, директорка КЗ «Публічна бібліотека Жмеринської міської територіальної громади». Вітаю вас! Добрий день! Розкажіть, що за грант ви отримали на реалізацію такого проєкту? Щороку відбувається всеукраїнський конкурс соціальних ініціатив «Час діяти Україна» від благодійної організації МХП «Громаді». І ось в цьому році наш заклад спільно з управлінням культури і туризму подали на конкурс наш проект «Почуй, побач». І отримали допомогу від МХП громаді, тобто перемогу. А звідки з'явилась ідея створити інклюзивний простір для Жмеринської громади? Справа в тому, що ця ідея вже існує у нас декілька років. Серед відвідувачів нашого закладу є люди з обмеженням зору, слуху та мовлення. І ось ми вирішили зробити такі дослідження і зібрати інформацію щодо кількості жителів нашої громади, які мають такі обмеження. І, як виявилося, таких людей чимало. Зважаючи на те, що відбувається у нашій країні останні 2 роки, то ця чисельність, на жаль, не зменшується, а збільшується. А ось умови для розвитку спілкування таких людей, на жаль, нашій громаді недостатні. І тому ми вирішили працювати саме у цьому напрямку. А яке ще обладнання ви отримаєте, щоб допомагати людям з порушенням зору або ж слуху? За підтримки міської ради будуть облаштовані спеціальні робочі місця з індивідуальним освітленням. А за підтримки благодійної організації МХП «Громаді» будуть закуплені тифлокомплекс із синтезом мови, електронні портативні лупи, книги шрифтом Брайля для дітей і для дорослих, також телевізор із функцією субтитрів. І планується встановлення тактильної кнопки виклику персоналу для полегшення пересування закладом таких людей, і для допомоги у подальшій роботі. Можливо, вже плануєте створювати якісь заходи для майбутніх відвідувачів? Плануємо і вже навіть проводимо. Ось нещодавно в нашому закладі відбулася концертна програма від Вінницької територіальної первинної організації УТОС за участю людей з порушенням зору. Під час цього заходу, до речі, наша бібліотека поповнилася аудіокнигами.
Також планується ряд інших заходів, серед яких є одним із найважливіших таких, для нашу думку, заходів – це тренінги із вивчення жестової мови. Дякую вам за таку цікаву інформацію, що вийшли з нами на зв'язок. Дякую вам. А нашим глядачам нагадую, з нами була Ольга Захарчук, директорка комунального закладу «Публічна бібліотека Жмеринської міської територіальної громади». У Вінниці для молоді відділ молодіжної політики Вінницької міської ради спільно з Вінницькою молодіжною радою організовують фестиваль «Арт-драйв». На хлопців та дівчат чекають кінопокази, майстер-класи, творчі воркшопи та інтерактивні заходи. Також учасники можуть спробувати себе у ролі режисерів, сценаристів або акторів. Фестиваль пройде у два етапи – 9 та 10 серпня на базі молодіжного центру «Квадрат», 17 серпня – в коворкінгу «Дону». З нами на зв'язку Софія Рощук, голова культурно-патріотичного комітету Вінницької молодіжної ради. Вітаю вас, пані Софія. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про мету фестивалю. Метою фестивалю «Арт-драйв» є саме об'єднання молоді ЗПО з молоддю Вінниччини через призму мистецтва та культури. А хто ж взагалі може бути учасником? Звичайно, це можуть бути всі бажаючі молоді люди віком від 14 до 35 років. І також невід'ємна частина активної молоді міста. Але саме фокус-група у нас йде на молодь ВПО. Чому обрали саме таку тематику кіно? Взагалі, так як кіно є таким синтетичним видом мистецтва, тому, на нашу думку, було б ідеально поєднання різноманітних майстер-класів та лекцій з культури та мистецтва загалом через спільну тематику кіно. Тим паче, що в наш час кінофільми дивляться всі та постійно. А чим взагалі важливі такі заходи і що вони дають для молоді? Ми хочемо створити, скажімо так, безпечний простір для молоді, щоб вони познайомилися, в подальшому активно проводили час, але саме метою нашого фестивалю це є саме ось спільне проведення часу через мистецтво і через культуру. А чи проводили вже щось схоже? На мою практику, то це були тільки творчі вечори та поодинокі майстер-класи. А не було, в принципі, такого масштабного заходу, де об'єднані багато різноманітних майстер-класів, і ще вони мали спільну тематику. Ну, я надіюсь, такі заходи будуть проводити ще. Дякую вам за таку вичерпну відповідь. Так, звичайно. Дякую вам. А нашим глядачам нагадую, з нами була Софія Рощук, голова культурно-патріотичного комітету Вінницької молодіжної ради. Це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!